21 листопада Україна відзначає День гідності і свободи. У студії журналіст Олена Чернуха, гість нашої студії сьогодні Олена Звєрєва, волонтер і психолог. Вітаю вас. Чи направді маємо нині ту незалежну Україну, за яку полягли сотні людей на Майдані і нині борються хлопці на Сході? Про це говоримо далі. Український народ століттями боровся за незалежність і омріяну свободу. Маємо тепер і окреме свято на календарі. Це День Революції Гідності, яка відзначається на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої і Революції Гідності. Який зміст ви вкладаєте у це свято? Ну, для мене це не просто свято. Це для мене це спомини, спогади і продовження боротьби на честь світлої пам'яті тих людей, які поклали своє життя, які не просто говорили про те, що люблять Україну, а які ладні були за нас з вами віддати своє життя. Для мене Герої Небесної Сотні – це фактично, можна так сказати, що це нова моя релігія. Я не сповідую зараз жодної релігії, я сповідую власне віру в народ України. Якщо пригадувати події 2013 року, чого тоді вийшли люди на Майдан? Насправді вони пошкодували побитих студентів? Не лише. Європейський вектор. Люди розуміли, ну, тим більше Західна Україна, які мають можливість подорожувати, які мають можливість бачити рівень життя в одній країні і в іншій, вони мали зробити свій вибір задля своїх дітей. А то, що побили студентів, я думаю, що це була навмисна провокація. Студентів зібрали і їх лишили наодинці з Беркутом. Це і там були провокатори. Тобто це було сплановано. Тому що українці взагалі це є такий нарід, який дуже потерпає, якщо когось ображають, а тим більше дітей. Все-таки ми всі маємо таке коріння, знаєте, родина, діти понад усе. І було, власне, вдарено по найбольнішому. Побачити побитих дітей на сходах, які лежать без свідомості, це, направду, було нестерпно. І люди піднялися настільки обурено. І от зараз вже через призму досвіду я розумію, що дуже багато було провокативних, задіяно психологічних технік для того, щоб підбурити наряд, щоб це протистояння набуло саме кровавого такого апогею. Тобто це справді маніпуляції. Для вас особисто як розпочався Майдан 2013 року? Для мене особисто це взагалі почалося з того, що, звісно, я тут приходила, підтримувала європейський вектор. І мені до рук потрапили такі протоколи, які заповнювали в нас на Волині люди, їм це пороздавали, і вони заповнювали за інших людей з Луганська, Донецька, з паспортними даними. Це було, дані були прямо такі неприховано, написані з ЦВК, з Центральної виборчої комісії надані. І треба було заповнити оту простінь, написати так в графі, де за митний союз, і це здати. За це, за кожну таку, той аркуш паперу давалося 150 гривень. Коли я це забрала до рук, я це віднесла на наш Євромайдан, це відправили. Тоді багато було активістів, ми ще дуже добре радилися, як не, скажімо, не виявити цю людину, що, тому що там були номера, а номера були записані, що йому їх саме роздали, то ми закрили номера, їх якось там замалювали, щоб воно не було видно, і це передали. Але справа сьогодні та закрита, ніхто її не порушував. Тобто в готелі «Україна» це роздавалося прямо в Луцьку. За це роздавалися гроші, за це брали людей і везли теж тітушок на Майдан, на антимайдан, Маріїнський парк. Там були і волиняки. Це все робилося. І потім вже, коли мене викликав заступник начальника поліції Руденко Михайло Михайлович, попросив на активістів написати заключення психологічне, як на них психологічно тиснути.
Ну, знаєте, тут вже в мене вибухнуло, вже мій терпець увірвався, і він мені дав диск, він досі в мене є, на якому написав власною рукою кримінальна справа. Це був і Григоренко, і Майя Москвич, і Гусь. Тобто я мала на них написати психологічне заключення, як на них можна морально натиснути. От, ну, уявляєте, вершина цинізму. Покликати психолога, який має своє призначення допомагати і лікувати, щоб він допоміг владі маніпулювати. Там всі засоби були тоді ними використані, найбрудніші. І я так дивлюся, що влада, власне, висновків не зробила, продовжує те саме робити. Далі ви були активним учасником. Далі я вже поїхала. Я вже страху поїхала. За життя не було. Чому вирішили поїхати до Києва? Знаєте, вже дивитися на то, як гинуть хлопці, це цвіт нації. Я розуміла, що жодного з політиків не вб'ють. Сцена порожня, нікого вже немає. Після того, вже як там впав куля в лоб, кричали лікаря, Турчинов там качався, тобто лікаря немає. Ну, це, на цей цирк годі було дивитись. Зрозуміло було, я їздила ще в січні, тобто я поїхала, мені вже не було цікаві вічі. Коли приїздив Вакарчук, коли там всі танцювали, співали, ну, для мене це, скажімо так, шоу. Я приїхала тоді, коли вже почалися морози, коли були обпечені, коли були перші поранені, але ще не було вбитих. І на другий день вбивають Нігояна. Ну, тобто це вже почалося, я розуміла, що вже таке протистояння, яке вже назад вороття нема. Пролилась кров. Смертей крові не боялися? Ні. До речі, це, ну, у мене досвід був роботи в ургентній хірургії з 15 років. Тобто я на тому виросла. Фактично, це робилося все чітко, все, що потрібно було, соображалось швидко. Тобто на адреналіні це взагалі дуже гарно все спрацьовує. Все пам'яталося, все згадувалося, навіть дозування, назви. Тобто не було якогось пізніше, вже коли ми приїхали з донькою, я їй обіцяла, що коли перестануть стріляти, я тебе обов'язково з собою візьму. Ми зайшли на Інститутську. А мені і сьогодні Майдан Незалежності, я коли на нього заходжу і потрапляю ще й на Інститутську, я пам'ятаю кожну барикаду, де була, я пам'ятаю, де стояла кожна палатка. Це закарбувалося назавжди. І мене почало так трусити, що я не могла натиснути на кнопку фотоапарата, і я зрозуміла, що оце є та віддача. Тобто воно на безсвідомому глибоко, воно справді... Був такий психологічний стрес. Тоді це не відчувалося, мені ще так було найцікаво, що я взагалі жодних емоцій не виявляла. Я не плакала, я не лякалась. Тобто мовчки робиш все, що потрібно, якось чітко, бо я відповідала за першу операційну. Ну і це було якби спати не хотілося взагалі. От 3 доби без сну і не відчувалося втоми. Ну, я зараз знаю, що таке, коли йде потужний викид адреналіну, що людина настільки мобілізується тоді, але потім вона може просто впасти від виснаження і зупинки серця. Влада реально воювала зі своїм народом? Так. Так. Знаєте як, зараз я розумію, що стріляли в спину. І тоді я розуміла. Ми були всі в розпачі, що зупиніть ту атаку, тому що хлопці йдуть... Очевидно, на смерть. Їм стріляють в спини. Вони захищаються спереді щитами, які і теж не допомагали. Вхідні отвори в спину, вихідні спереді. Їх розстрілюють. Снайпер просто по них водить і вибирає найактивніших. Впав один, і снайпер чекає, підстрілював ноги. Снайпер чекає, коли підбіжать інші, і біля нього кладуть ще 3. Ці жертви на Майдані ви пам'ятаєте? Пам'ятаю всі. Це перед очима буде завжди. Що допомогло вистояти тоді вам і іншим українцям? Ідея. От віра в праве діло. От правда, ви знаєте, це надзвичайна велика сила. Коли ти впевнений, що ти робиш правдиво і згідно зі своїм кодексом внутрішнім, моральним, це надає дуже велику силу. Ці люди непохитні. Це я знала про це,
І Віктор Франкл про це писав, який вижив в таборах, що виживають не фізично сильні, не ті, які підготовлені. От Беркут, вони були всі треновані, гарно вбрані, в них все було для того, щоб перемогти. В якийсь момент вони психологічно зломились, вони почали втікати. Вони почали втікати, це називалося, в них виявляється, є така техніка заманити, і потім назад атака, а люди вже не за барикадою. Тобто їх виманити, і тоді їх вже на рівні якби відкритій площині. Фактично вони це почали робити, але вже вони не витримали того натиску, тому що коли падав один, на його місце приходило шестеро. Розумієте, це тріскотніва. Це коли стріляє гвинтівка, це таке, знаєте, як ламається гілка. Воно назавжди воно залишилось. Тобто це справді назавжди залишилося в пам'яті на безсвідомому рівні закарбовано. Тобто це вже цей досвід, який лишиться назавжди з нами. Перші жертви Майдану. Далі похорони учасників АТО були в обласному центрі досить багатолюдні. Нині, попри оголошення траурних церемоній, людей не так багато. Чому? Люди звикають до горя, до біди? Так. Люди стають черстві і розчаровані. Ви знаєте, я пам'ятаю, колись мені розповідала моя бабця, яка 1903 року народження, і от, а моя донька 2003 народження. І я ніколи не думала, що моя дитина буде переживати те саме, що розповідала бабця. Коли можна було просто вийти на річку і побачити трупи, їх клали на вози, везли на цвинтар, закопували. Хто були ці люди, було невідомо. Повстанців ховали потайки. Ми маємо зараз вже те саме. У нас зараз герої стають мало не рецидивісти-злочинці, які карателі, які десь там якісь такі розмови мародерили, бо забрали в когось там ковдру, щоб накритись, чи забрали в якогось казанка. Це у нас стають вже мародери. Добровольці у нас мало зараз не в розряді ворогів народу. Зато у нас приймається закон про амністію бойовиків ЛНР, ДНР. І це мотивується під таким гарним цим, що ми будемо мати можливість обміняти тоді військовополонених. Ми військовополонених міняли на картоплю. Ребята, до чого тут суд? До суду ніхто з полонених не доходив. Що, у нас є вироки по комусь затриманих? На рівні СБУ вони їх допитували, визначали їх ступень вини, і потім ми їх обмінювали всі на всіх по-різному. Влада до чого тут? На вашу думку, усі ці смерті хлопців на Майдані, потім протягом останніх 3 років і більше на Сході, це не дарма жертви невинноубієнних? Влада зробила висновки? Не змінила? Зробила. Це геноцид. Це просто геноцид. Це вибивання і винищення свідомого населення, особливо добровольців. Це всі котли. Про це вже ми, ну, вже годі про це говорити, це, я думаю, відомо всім. Заводили в котли західну найбільшу, 51-шу, нашу волинську, заводили добровольців, і навіть айдарівці мали туди, їх мали доправити літаком із Луганська. Вони не встигли, і тому вони допомагали відбивати хлопців. Розумієте? І оце я пам'ятаю дуже добре, це все дуже свіжо в пам'яті. Коли матері прийшли до Гунчика з проханням, що дзвоніть, будь ласка, сини прощаються, телефонують, кажуть, що їх просто розстрілюють, це в них істерика, це хлопці, хай не істерять, все під контролем. І потім той пост у Фейсбуці, що результат приходу матерів зникли цукерки і мінеральна вода. Ну, ви знаєте, це... Ну, от ми ж цьому, і пояснень цьому, і коментарів цьому вже немає. Те, що у нас зараз відбувається, це політична деградація чи еволюція? Адже олігархи фактично залишилися при владі. Деградація. Олігархи не постраждали. Ні Ахметов, ні Порошенко, ні Коломойський, ні той самий наші Івахів. Ніхто, вибачте, не полиняв. Вони стали мільярдерами. Вони на нас, ми не бідні, ми пограбовані. Вони зараз, фактично, вся Верховна Рада, цирк Шапіто. А в них у всіх, в різних партіях набрано
своїх людей, які голосують, які роблять пропозиції, лише ті, які їм кажуть. Це все кишенькова клоунада. Я була на Майдані тепер, я вчора повернулася вночі, і це очевидні дуже речі. Коли заходиш в Верховну Раду, ти нікому не потрібна, я була на брифінгу, ніхто тебе не збирається там слухати. Говоріть, це те саме, що зайди в ліс і поговори з деревами. Тобто попри смерті, попри жертви, ні, влада нікому не слухає громадян. Я впевнена, що окрім силового протистояння і розвішування їх на стовпах, нічого не пройде. Вас знають як волонтера-психолога, ви вже більше 3 років допомагаєте бійцям. Для багатьох демобілізованих бійців ви стали і мамою, і сестрою, і подругою. Чому допомагаєте ним і чи насправді з ними важко? Мені з ними дуже легко. Ми з ними говоримо на одній мові, тому що це захисники, для мене це герої. Це люди, які захистили мою землю, мою сім'ю. Я свідома того, що дякуючи їм, я можу зараз сидіти в цій студії, а не копати траншеї на кордоні з Польщею. Тому що Польщі ми теж не потрібні, до речі. Ми нікому не потрібні, окрім нас самих. І при владі зараз не українці. Давайте собі дамо тому звіт. Всі олігархи єврейської національності, з якого біса ви вирішили, що вони раптом стануть дбати саме про вас. Тим більше в Біблії навіть написано, де багатство ваше, там і серце ваше. Їх багатство все в офшорних зонах. І їхнє серце там, і їхні сім'ї там. І живуть вони і лікуються за кордоном. Тому вони зовсім не зацікавлені в тому, щоб подбати про ваш добробут. Ви для них просто наряд, раби, яких можна грабувати, яких можна нищити і контролювати вашу популяцію. Забагато українців, як для різних програм, включаючи навіть МВФ. Тому що соціальні стандарти витримати вони не в змозі. Спочатку, якщо повертатись до теми бійців, після повернення Сходу окремі волиняни з острахом ставилися до бійців. Чи змінилась зараз ситуація? Чи є розуміння? В декого з'явилось розуміння, в декого навпаки поглибилося відчуття, що вони справді неадекватні і ненормальні. І на них уже дивляться так, що ага, ну це видно в маршрутці навіть, перевізники, це видно, коли люди просто розвертаються і роблять вигляд, що вони їх не помічають. Або краще відійти, не зв'язуватись, вони ж неадеквати. От таке ставлення присутнє. І з цим зіштовхуюся постійно. І ви знаєте, коли мені мої знайомі, бо друзі всі в мене дуже змінилося коло друзів, і це стали справді однодумці. І знайомі з минулого життя, так би мовити, питають, як ти це все витримуєш? Питаю, що? Що маю витримати? Це моя робота, це мій внесок в незалежність України. Вони за мене воювали, вони ризикували життям. Я життям не ризикую. Я в теплому, зручному кабінеті намагаюся залікувати їх психологічні травми. Що це за витримання в порівнянні з тим, з паням в окопі, з контузіями, з пораненнями, з втраченими кінцівками, з покаліченим життям? Ну, це взагалі навіть на шальки терезів не можна покласти. Тобто я не рахую, що я щось терплю. Це раз. А по-друге, вони настільки правдиві, вони настільки класнючі, що, знаєте, це кожен раз це як з чистого джерела напитись. Мені з ними набагато легше. У мене було відчуття такої, знаєте, неприємної огиди, коли я вийшла з Верховної Зради. Справді. Такого, знаєте, блефу, цирку, пишноти на фоні суцільного зубожіння. І коли я зайшла в палатку до батальйону «Донбас», попила чаю, поїла смаженої картоплі, і я зрозуміла, що отут я відігріваюся. Вони правдиві, вони відкриті, вони щирі, вони розповідають так, як воно є. Ніхто не грає цирк. А те, що відбувається у нас на Сході вже не перший рік, це АТО чи справжня війна? Боже, це, я ж кажу, це навіть не війна, уже й не війна, це була війна. Ну, її не назвали війною, а зараз це геноцид.
Хлопці не мають права стріляти ворога. Ну що це? То нащо ви їх там тоді тримаєте? Що ви тоді з ними там робите? Ви їх мордуєте, ви їх інвалідизуєте, ви їх там просто, от вони там гниють в тих окопах. Вони бачать ворога, але вони не мають права стріляти. Тому що за це вони вже несуть кримінальну відповідальність. А вмирати від куль снайперів вони мають повне право. На вашу думку, чому нині українці не виходять на Майдан, мовчки все терплять? Тому що ситуація гірша, ніж 4 роки тому. Вийшли українці зараз на Майдані є, тільки про це не говорять ЗМІ. От приїжджав Єгор Соболєв, ми з ним зустрічалися в готелі «Україна». Було дуже мало людей, тому що ми це не рекламували. Немає в засобах масової інформації висвітлення цих подій. Дуже багато палаток. Вся Верховна Рада обставлена палатками оцих активістів. Революційні праві сили, батальйон «Донбас», 24-ка батальйон «Айдар». Всі стоять на Майдані за нас з вами. Вимагають зняти недоторканність, всі мають бути рівні перед законом. Вимагають перевибори за відкритими списками, змінити виборче законодавство. Вимагають змінити правила імпічменту президенту, якщо він має свій бізнес, якщо він зацікавлений в самозбагаченні, він має піти з посади. Він не має права цього робити, ставати мільярдером на фоні суцільного зубожіння, грабувати країну, яку тобі довірили в управління. Ти найманий працівник, людину. Це не твоя власність. Вони трошки переплутали. І ці хлопці стоять за нас. Но там немає жодного каналу, ні п'ятого, ні один плюс один, там немає цих, тому що всі вони олігархічні. Ну не прийде канал Порошенко знімати про те, як хлопці розповідають, що про нього. І це, я думаю, що далі буде. І людей фактично вже закликаю приєднуватись, хоча би мати інформаційно, бути обізнаним, мати з кого вибирати. Дуже багато зараз говорять, от будуть вибори, немає. У нас завжди ставлять, знаєте, в такі умови, вибор без вибора. Є з кого вибирати. Просто вони ніколи не приходили, поки були олігархи. Вони не виставлять, розумієте, патріота, тому що той патріот не буде в них кишеньковим, і він не буде в них, знаєте, на шнурочках танцювати, він не буде їм робити те, що вони замовляють. І в нас постійно куплені клоуни, які, відповідно, беруть гроші, везуть вам по селах. Зараз вже змінилась форма підкупу. Зараз уже не гречка і не олія, а зараз уже дитячий майданчик. По собівартості він дешевше, ніж гречка і олія. Тобто, але от молодець, який депутат, він хоч щось зробив для нашого села. Хоч щось, люди, це, вибачте, це ви просто продешевили. Хоч щось, ви не знаєте ціну вашого голосу. Ця ціна безцінна. Це ціна незалежності ваших дітей. І те, що у нас зараз історія справді повторилась, те, що коли прийшли москалі совєти, і вони почали розкуркулювати, люди схилили голову і сказали, ну добре, хоча б тільки не війна. Потім почалася таки війна. І коли можна було їх тоді з дубльківками побити і закопати в лісі, щоб гарно дерева росли, цього не зробили. Пройшло 100 років, і ми маємо тепер тих самих кацапів, тільки вже з градами, тільки вже з повним обладнанням, і вже не так просто з ними впоратись. Взагалі, ми як нація приречені на постійне протистояння з Україною, на вашу, я думаю, що не на постійне, я думаю, що ми просто ніколи не довели це до кінця. От розумієте, має бути перемога. Де вона, та перемога? У нас її ніколи не було. У нас постійно ми погоджувалися на якийсь компроміс, невигідний для України. Ми постійно здавали позиції, будучи в пануючих позиціях, можна було додавити, добити. Ну, якась така, чи то лояльність, чи то така доброзичливість. До речі, оце все кодло при владі, воно сприймає це як слабкість. Воно сприймає це як слабкість. Вони не розуміють нашої доброти. І вони її ніколи не зрозуміють. Тому я переконана, за Україну треба вбивати, а не вмирати.
А загалом, якщо говорити про волинян, революція змінила свідомість? Волиняни стали більш активними, громадянсько об'єднуючими чи навпаки пасивні нині? Дехто так, але зараз є такий період такого великого розчарування. І це закономірно. Для мене, як для психолога, ці закони зрозумілі. Коли йде спалах такий, потім йде пік зниження. Але те зниження вже не є таким байдужим, як було раніше. Вже люди не є настільки аполітичні, як вони були в 2013 році, коли їм було байдуже. Хто там, що там. Зараз люди вже тим цікавляться все ж таки. І менш того, завжди справжній демократії передувала анархія. У нас вона вже є. У нас всі місцеві цирки роблять хто що хоче. У нас фактично анархія. І викристалізовується справжнє демократичне суспільство, коли вже голос громади набуває певної сили. І він ще тихенький, він ще дуже слабенький. І ще, знаєте, нас так легко роз'єднати, пересварити поміж собою, от як спілки АТО там між собою починають ділити олігархи ж, власне. Але це вже недовго. Що може об'єднати українців? Спільна ідея. Україна понад усе. Тобто питання поки що незалежної і соборної України є актуальним. Так, коли країна в небезпеці, об'єднуються всі. Тут я вірю в українців і моя віра непохитна. Символічно, що День Гідності збігається з ним святого архістратрига Михаїла. Це образ святого уособлює перемогу добра над темними силами. На вашу думку, скільки має ще відбутися революцій, протистоянь, щоб українці мали мріяну роками, століттями незалежність і свободу не написану в Конституції задекларовану, а реальну, справжню? Я думаю, що недовго цьому тривати. Коли олігархи реально будуть відповідати перед народом, тоді, ви знаєте, це, ну, цим злочинам немає ліку. Ми пограбовані насправді. У нас пенсіонери не мають, їх позбавляють житла, бо вони не можуть заплатити комунальні послуги страшенні. Коли я спілкуюся з людьми, які живуть в Луганську, в Донецьку, 120 гривень, двохкімнатна квартира, комунальні послуги разом зі всім. Ми за них платимо. Це такий внесок Ахметова в нашу перемогу. Тобто ми для них майдануті, ми для них неадеквати, і нас чим менше, тим краще. Так що от, ну, недалеко цей час, не буду зараз розкривати всі плани і карти, але будуть не просто биті і гнані. Я думаю, що будуть по-справедливому покарані. Ваше відповідати життя, доведеться. Ваше життя особисто змінилося до і після Євромайдану? Погляди на все? Ну, дуже. Перевернулося до гори дригом. А ще 5 чи 6 років назад, мабуть, може більше, це вже минуле життя, ви знаєте. Я виступала за відміну смертної кари. Була страшенно пацифістка. Я казала, що я взагалі космополітка, і я сприймаю всі погляди, всі нації, всі мир у всьому світі, розумієте? Зараз я ладна смертну кару сама виконати. Тобто це погляди дуже стали радикальні. Тобто це і це умови, в які нас поставили. Це, скажімо, от що я говорю зараз, ще 5 років назад психолог Олена Звєрєва в страшному сні би таке би не озвучила. Розумієте? Тобто це, напевно, що, власне, оці всі події, вони мені дали сміливість і право бути самою собою. І я думаю, так багатьом. І ті люди, які поруч зі мною, ми вже, ну, чекайте, 4 роки поспіль. Я в них не розчаровуюсь. Це правдиві, це люди, які говорять те, що вони, як вони це відчувають, бачать, вони можуть помилятись, але ми можемо дойти спільної розмови, спільних поглядів. Ну, це правдиві, це дійсно діаманти для мене. Ви патріот? Вважаю себе так.
А загалом, хто такий патріот України? Тому чим модно нині бути патріотом? Мода, Боже, тут мода, то взагалі мода може бути на сукню, на чоботи, а це стан душі. Коли тобі болить все за всю націю, за тих людей, яких я не знаю. Тобто я не знаю всіх людей сільських, я не знаю тої бабці, яка сьогодні там пішла в нагороди, щось там робить. Але я ладна задля її добробуту робити такі речі, які мені на шкоду фактично. Тобто ну, є такі речі, які там, скажімо, фінансові витрати, які я понесла, ще там щось. Я не хочу про це зараз говорити, бо це єрунда в порівнянні із життям і здоров'ям. Але ну і здоров'я теж, якби теж віддаєш зусилля свої, але ти робиш це для того, щоб цій країні стало жити краще. Це не вишиванка, обрана на свято. Це не медалі, які вчеплюєш і ходиш, та ліпаєш, як пес цепом. Це, направду, стан душі. От просто стан душі. Не можеш пройти байдуже. Ну, впала людина на вулиці, як пройти повз? Це щоденна робота. Я про це говорю завжди своїй доньці, що бути, любити Україну, це не вдягати вишиванку і розповідати віршик українською мовою. Це щодня робити для того, щоб в цій державі було жити краще. На своєму місці. От тут і зараз. От кожен день. Тоді можеш вважати, що день прожитий недарма. Дякую вам за відвертість. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, ви дивилися актуальне інтерв'ю «День гідності і свободи». Сьогодні моєю співрозмовницею була волонтер і психолог Олена Звєрєва. Дякую вам за щире і відверте інтерв'ю. Дякую. Перемоги нам всім. На все добре.